Ми продовжуємо нашу програму. Чому немає відвідувачів у львівських музеях і чому туристи не знають про існування львівських музеїв? Гостями нашої студії є директор Львівського музею історії релігії Орест Малець і депутат Львівської міської ради Андрій Хомицький, який зробив одну з таких визначних заяв про те, що закликав депутатів Львівської міської ради замість обідньої перерви сходити до музею визвольних змагань. Ми так в перерві мали таку дискусію, чому люди не ходять до музеїв, і ми говорили про те, що не мають, вони не знають про існування таких музеїв. Ну і взагалі ніхто їх туди не запрошує публічно. Зато ми маємо багато фестивалів, багато гарних кабаків. І ми в попередній частині нашої програми говорили, дуже Орест гарно сказав, що у Львові дуже багато креативних людей, і саме музеї народжують креативність. І, власне, ті креативні люди народили багато креативних кабаків. Так? Андрій, а може ті креативні люди би і закрили ті музеї, і зробили з них класні креативні кабаки? Чого? Ну, це кльово, чого? Наші нам такі ті музеї, де ніхто не ходить, на них витрачається багато коштів, де мають багато місця, а квадратний метр Львові дорогий. Давайте ми її зробимо кабаками і всі будуть щасливі. Так, я знаю тих креативних людей, ну, бо місто Львів, воно велике село. І, безумовно, в них дуже хороша ведеться підприємницька діяльність, на що я їм і далі зичу. Але нас, ми повинні за них тішитися, але повинні, відповідно, і радіти, коли б в нас розвивалося музею відвідування. А, на жаль, цього немає. І теж один з пояснень міського голови був, що не завжди високий менеджмент у цих музеях, не завжди керівництво музею встигає за життям. Тобто вміє робити маркетинг, піар такий позитивний для свого музею, приваблювати теж. Ну, це така позиція, можливо, порятунок потопальників – справа рук самих потопальників, але тим не менше, з іншого боку, є зауваження, що нема такої хорошої віддачі, як би мало бути. Це я торкнувся теж іншого такого нюансу цієї проблеми, що самі працівники музею, може, не допрацьовують. Це одна лише думка, можливо, вона дискусійна, але вона є. Це прекрасна думка, знаєте, якщо музейники мають стати гарними піарщиками, менеджментами, такі слова, які, я думаю, не кожному музейнику зрозуміли, так? То, може би, ті, які фінансують музеї, а це і місто Львів, це обласна рада, це держава, може би, їх навчила займатися от тим, а ще гарне слово, промоція, от тим словом, навчили їх би, як вони мають продати відвідуваність у музеях. Погоджуюсь. Тобто це якась така, на мене, абсурдна ситуація. Львів'ян, туристи, приїжджайте до Львова, у мене найкращі фестивалі, найдешевше пиво, найдешевша кава і дуже смачна кава. А музейники, будь ласка, рекламуйте самі себе. Навчіться себе рекламувати. Ви навчилися? Ви вмієте самі себе рекламувати, пане Орест? Я думаю, що ми навчилися себе рекламувати. Тому попри такі різні думки і попри різні там заяви, музейники мають достатній досвід для залучення відвідувачів до себе. В який спосіб? Можливо, музеїв немає достатньо на телебаченні. Так? Можливо, немає музеїв достатньо на бікбордах, сітілайтах. Але музейники навчилися залучати не тільки туристів, але залучати і львів'ян. Зрозуміло, що ми можемо... Я не знаю про існування Львові музею. Ну, я розумію, що... Я наголошую, що згідно статистики до музею ходять 10-13%. Тобто якась частина людей ходить. Основне у роботі кожного музею, так, який є відкритий для відвідувачів, власне, бути відкритим. Тобто, що робимо ми? Для прикладу нашого музею. Значить, крім того, що люди просто пасивно приходять до нас, так, скажімо, різні там групи, люди, для того, щоб подивитися експозицію, у нас відбувається величезна кількість різних заходів, розрахованих саме на громадян Львова і України. В який спосіб?
Ми проводимо, наприклад, заходи для інвалідів. Ми проводимо у себе зустрічі, скажімо, різних там центрів соціальної допомоги і таке інше, спецшколи. До нас приходять освітяни для проведення різних конференцій і так далі. Тобто, от в такий спосіб ми розширюємо коло своїх відвідувачів. Тобто люди приходять до нас, скажімо, для того, щоб послухати якусь цікаву лекцію. Навіть не обов'язково нашого працівника, так? Але вони все рівно проходять через музей. Вони все рівно бачать нашу експозицію. Вони після того повертаються, скажімо, членами своїх сімей, дітьми, внуками, дивляться і повертаються ще раз і ще раз. Тобто отакий, я би не назвав це якимось таким мережевим маркетингом або ще якось, воно спрацьовує. Інша річ, ви говорите про вищий рівень, так, піару, реклами і так далі. Коли реклама йде на телебаченні, коли реклама йде на бікбордах в якомусь такому вищому рівні, так, на це музеїв, напевно, не вистачає. Я, якщо ще дозвольте, теж був учасником одної екскурсії для іноземців і для себе довідався нове. Це вже продовжуючи твою думку про ті всі фестивалі, що місто Львів – це місто пива, шоколаду і кави. Та для мене це було таке, ну, розказували це англійцям, екскурсовод, і для мене це було величезною новиною. Не, можливо, там театрів, місто Львів – це місто театрів, місто музеїв, місто виставок, експозиції і так далі. А такі речі популяризуються з точки зору підприємництва. І ще я що теж зауважив, ми вже торкалися цього, як здійснюється екскурсоводіння. Але тим не менше, як підійшли до одного з музеїв, було таке теж: хочете, заходьте, то заходьте, не хочете, то не заходьте. Ну, звичайно, що люди не хотіли, бо це було так сказано, люди пішли далі. Тобто, я впевнений все-таки, що з екскурсоводами, я не знаю, ну, не сміюся їм теж тут так радити, але треба проводити розмови, щоб туди заводили по замовчуванню. І тоді буде вже таке здіяти BBC чи сарафанне радіо, що ті люди, які побували, можливо, навіть трошки так цинічно, навмисно їх туди завели, але вже будуть розказувати, які ми бачили класно музей, повернувшись до себе додому. Бо так, повернувшись додому, безумовно, вони будуть розказувати про Криївку, про Правду, про, не знаю, про інші кав'ярні, які класні у Львові. Тобто проводити таку рекламу безпосередньо. Ну, бо так дивно би було, якби, скажімо, ти поїхав до Парижу і кажеш, що ти там бачив. Ой, там такі класні кабаки. Кав'ярні. А ти був в Рібу? А ну що мені в Лувр? Я там в кабаках просидів. Приїжджає турист зі Львова, каже, де ти був? Слухайте, в них такі кльове пиво. Ну і кава непогана. Ти комусь музей, слухай, ну чи відстань, там класне пиво, класна кава. Ну що, на що мені твій музей здався? В принципі, це нормально. І дуже ти гарно сказав про те, що говорить екскурсовод, це нормально. Це так має бути, тому що екскурсовод, він заробляє гроші. Але в цьому світі екскурсовод дістає ліцензію від міста, і вона перевіряється і питається, що ти продав туристу. Ти продав туристу кабак Краївка, чи там жидівську кав'ярню, чи там, я не знаю, ну там якісь багато в нас таких гарних назв, кафе. Чи ти йому продав музей, який фінансується за наші з вами кошти? З бюджету міста, області, держави. Тобто люди фінансують музеї, а екскурсоводи продають кабаки. Ну, я думаю, що це, в принципі, в точки зору нормально. Але ми ще ти не сказав про освіту, що місто це саме вважалося містом освіти, так? Так. Багато вузів. Студент. Я думаю, як музеї, так само і треба всі вузи закрити, і так само віддати під кабаки. І пиво буде литися, і кава буде литися. Ти вже доводиш явище від супротивного метрики. Так, треба все закрити і все зробити фестивалем. А от чи знають львів'яни про існування у Львові львівських музеїв в сюжеті наших журналістів? А ви стоїте перед ним? Ну, я про нього небагато знаю. Знаю, що він на Тернопільщі працював, і там дуже багато його праць є. І одна скульптура, яку хотіли показати французам. Місцеві мешканці так любили його, що не ризикнули віддати в Лувр, щоб там на виставці були.
І людина, яка, ну, на мій погляд, таких, як він, більше немає. Я не знаю, я з села, я тут не дуже часто буваю. Ні, я не місцева, ми тільки приїхали. Може, і зайдемо зараз. Добре, дякуємо. Ось. Ну, взагалі то була в музеї Пінзеля дуже давно. Я не знаю, взагалі. Ну, наскільки я знаю, за моєю спиною. Музей Пінзеля? Так. О. Ні, я не знаю, де музей. Не знаю, серйозно, бо я не з Львова. Це буквально декілька разів була у Львові. Ну, на жаль. Борис, чому львів'яни не знають про існування у Львові львівських музеїв, на твою думку? І хто їм має розповісти, що у Львові є музеї? В першу чергу, я думаю так, що значна частина людей цієї інформації не шукає. Це є один чинник. Тобто люди не цікавляться сферою культури, вони цю інформацію, навіть якщо десь і зустрічають, вони пропускають її повз вуха. Це є одне. Інша річ, що ця реклама, напевно, м'яко скажемо так, ненав'язлива. Тобто якщо вона десь є, то вона навіть людині знаючи мало потрапляє на очі. Третє, те, що ми говорили в першій частині передачі, що втрачені оці сімейні, напевно, родинні традиції, так, які виховуються, які формуються в такому дитячому віці, там 7-10 років, приходу до музею не тільки для галочки, для того, щоб там сказати в якомусь оточенні, що я там був, але, власне, для того, щоб прийти подивитися один раз, повернутися, потім прийти зі своїми дітьми, внуками і так далі. Я думаю, десь от в полі оцих трьох тверджень, напевно, ще можна щось придумати, скажімо, чи додумати, криється оце, чому люди не ходять. Пане Орес, я би ще додав, але я навіть бачу позитив для галочки. Якщо цьому точно розкаже людина, що я там був у цьому музеї, то вже буде така малесенька реклама. Нехай навіть для галочки так не розказує. Нехай для того вже, о, він був у музеї. А може я піду? А я піду інший. Він був у тому, я піду. Я хочу пригадати всім відому книгу Селінджера. Це є такий, скажімо, відомий твір, так, над прірвою у житті. Кожна освічена людина, напевно, його читала. І там є така цікава історія, коли цей основний герой чекає свою молодшу сестричку біля музею. І він починає згадувати, що він, це американський письменник середини 20-го століття, він згадує, він розповідає, що от я був в тому музеї не один раз, я приходив з класом, кожного року ми відвідували музеї, різні там відділи експозиції, там я запам'ятав, значить, вігвам американських індіанців. Там я пригадую якесь опудало і так далі, і так далі. Тобто американець, який, скажімо так, ну, освічений, тобто є певним, скажімо, частиною середнього класу, він говорить про те, що протягом життя він відвідував цей один музей багато разів. І він не має якоїсь, скажімо, там думки, що ну, для чого там іти, так? Я вже там був. Тобто він знає, він повертається, він розуміє оцю потребу. Розуміння потреби – ключ того, чому людина іде або не йде до музею. Ти то американець не згадує, яка ціна в Макдональдсі, він згадує про те, що він був у музеї? І про це теж згадує. І про Макдональдс? І про Макдональдс теж згадує. Ага. Розумієш, що до Макдональдсу ми так трошки тролимо цей Макдональдс, але хто приїжджає... Та то ми не тролимо, ми згадуємо просто назви кафе. І Макдональдс на рівні так само Краївки, для мене це не саме це. Тому що якщо є якісь назва кафе, в яку більше знають, ніж музей історії релігії, які знаходяться на шляху кожного туриста, який побуває у Львові, то щось це, я думаю, Андрій, ненормально. Ненормально. Я хочу продовжити думку, що і коли ці приїжджають діти, вони хочуть пойти в Макдональдс. Чому? Тому що це розкручений бренд. В районних центрах немає. Але в районних центрах і немає таких музеїв, безумовно. Але не настільки невідомо це. От Макдональдс, це чомусь асоціюється. Я був у Львові, ходив в Макдональдс. Та? Хтось приїжджає, там, не знаю, з якоїсь район, з Миколаєва чи Стрия. Це нормально розказати друзям. А ось якби я був. Мені здається, друзі, що навіть напевно і принизливо, так, коли, скажімо, туристам рекламують
місця наповнення шлунків. Я не хочу нічого поганого сказати про заклади громадського харчування, але мені здається, що в такій ситуації туриста просто зводять до такого рівня людини, яка приходить, там наповнила шлунок, отримала якесь задоволення і все. Тобто враження від Львова. Я думаю, що за такі реклами отримують матеріальне стимулювання, ті, що рекламують. Це нормально, ти в цьому світі отримує стимулювання. Але давайте ми поговоримо, якщо кафе чи фестиваль платить екскурсоводу за те, що він привів туди туристів, це нормально, це їхній бізнес, ми нічого не проти. Але дивіться, ми витрачаємо бюджетні кошти на існування музею. Разом з тим ми нічого не робимо, щоб ті самі екскурсоводи приводили туристів у музеї. І ми вважаємо, що це нормально. Тобто приїхати до Львова на фестиваль кави, шоколаду, пампуха, я не знаю, які там фестивалі ще придумали, я вже з них запутався, перепрошую. Це є нормально, там пиво, ще щось. Але приїхати і відвідати музей, а особливо зараз музей визваний змагань, про які говорив Андрій, наш час, який мав би стати прикладом тої боротьби, це вважається непрестижно, ганебно. Ну і я не знаю. Коли мене запитаються, що я робив в іншому місці, я би сказав, я ходив до музею. Можливо, я неправильно вихований. Є одна акція, яку проводив, може, задав, ну це треба зробити теж заради справедливості, проводив так звану ніч у музею. Питаюся безкоштовно. Це кожного року. Це кожного року. Так. Ну і це... І люди ходять. Це популяризувало, так? Так. Це кожного року є ніч музеї. Але це знову ж таки, це дуже добра промоція, щоб люди попали до музею. Це дуже добре. Але, можливо, музеї не тільки вночі треба ходити. Ні, вночі, я би не пішов. Я розумію, я теж не був, але я думаю, що це один день в році. Таке, щось таке, це треба. Але кожного треба якось проводити. Ось, як би ти бачив промоцію від влади музею, де ти керуєш? Промоція від влади, в першу чергу, я думаю, від влади варто сподіватися на роботи по галузі освіти і роботи з молоддю. Тобто, якщо кожна дитина в шкільному віці, бодай раз на рік, потрапляє у музей, я не кажу мій чи якийсь інший, так, це би вже був дуже і дуже вагомий крок. Звичайно, що тут багато є перешкод, але мені здається, що для того і є влада, щоб ті перешкоди вирішувати. Мова йде про що? Перешкоди, дивіться. Тобто про львів'ян я взагалі тут ніяких перешкод не бачу. Інша ситуація, коли, наприклад, діти є з району. Так? Тобто беремо там віддалені райони, коли до Львова 100 кілометрів. Так? Батьки зайняті хлібом насущним здобуванням, роботою і так далі. Тобто мова йде про бажання конкретного директора чи конкретного району залити повний бак бензину в шкільний автобус, посадити дітей в нього і завести до Львова для того, щоб за один день обійти, скажімо, там 2-3 музеї. Отут можна би було таку допомогу організувати. Крім того, звичайно, поширення інформації про самі музеї. Кожен музей має достатньо різних рекламних матеріалів, можливо, там на якихось кліпів, але і методичних матеріалів, і різних плакатів, і каталогів, і всього іншого для того, щоб зацікавити педагога, відвідати разом з дітьми музей. Каже, тут треба все з розумом проходити, бо ми всі пам'ятаємо, згадуємо радянський період, коли насильно всіх збирали і заганяли. Добре це чи погано? Ну, для статистики це, напевно, добре. Енну кількість відвідали, енну кількість квитків купили, там, може, вийшли на якусь там самоокупність і так далі для музею. Але чи добре для самих людей, чи в них це не береться якоїсь відрази? Тут треба теж знайти золоту середину. Як їх мотивувати? От мотивація, яку треба зробити для тих самих дітей. Як їм вчитель має пояснити перед тим похід в цей музей, що наскільки це класно піти в музей? Андрій, я тобі скажу, як? Я тобі дуже просто скажу, тому що престижно мати iPhone чи престижно побувати в музеї? Я думаю, що тут мала бути промоція, що твій крутий мобільний телефон – це не крутізна, бо його мають мільйони. А крутизна в тому твоя полягає, що ти був в музеї за 100 кілометрів чи за 1000 кілометрів. Тому що коли ти приїжджаєш в Єгипет, чи ти приїжджаєш в Туніс, чи ти приїжджаєш в Париж, тебе ведуть, показують пам'ятки старовини.
А в нас чомусь діти хваляться, що вони були в Макдональдсі, що в нього крутий мобільний телефон. Реклама і промоція престижу. І я думаю, що після сьогоднішньої програми, отого опитування, яке ми сьогодні зробили на митні, я думаю, що треба зробити в управлінні культури Львівської міської ради і, думаю, обласної ради. Чи вони взагалі і знають про існування, де який музей знаходиться. Я думаю, що ми будемо мати бомбезні результати, але думаю, що кожен із них після другого питання, де знаходиться Львів Макдональдс, буде знати відповідь на це питання. У нас залишається, звичайно, мало часу. Ваші коментарі, чи потрібно таке робити опитування, і що має робити управління культури і міста, і області, щоб були у Львові музеї? Але коротко, будь ласка. Безумовно, потрібно робити опитування, порушувати, бо воно весь час вертається до проблеми. Я скажу лише пару секунд, як, наприклад, в такому місті, як Вроцлав, вони вирішили залучити людей. Є, в нас зараз мають впроваджувати електронний квиток, так само вони впроваджували місячний для мешканців. Хто має цей квиток, той має автоматичну знижку відвідування всі музеї. Це теж з елементів промоції. Промоції, так. І, скажімо так, маленького слова халява. Халява, та люди вже я пішов до музею на халяву. Ось, як ти такої халяви ставишся? Шановні друзі, музеї – це є скарб нації. Може, це високе слово. Але кожен скарб, він повинен працювати на свого власника. Цим власником є наші мешканці, наші громадяни. І якщо вони від цього скарбу не отримують користі духовної, значить, естетичної і так далі, я думаю, що вони 100% втрачають. Однозначно. І ми закінчимо нашу програму. І про те, що ми говорили в перерві, забули знову черговий раз в ефірі, 80, а може і більше, 90%, і це правда, реального скарбу нації знаходиться в підвалах, тому що бояться його виносити музейники. Дякую, до зустрічі.